З Кірою Рудик, головою партії «Голос». Пані Кіро, вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава! Сьогодні, очевидь, ми будемо цілий вечір говорити про наступ, який почався на Сході. Ознаки перші цього наступу фіксує Генеральний штаб Збройних сил України. На вашу думку, чи готова українська армія, і навіть не з точки зору боєздатності, не з точки зору морального духу, тому що все це в наших воїнів є, ми це бачимо 54-й день поспіль, а з точки зору озброєння, тому що от останні дні керівництво України посилено зверталося до світу, до міжнародних партнерів, дайте зброю, дайте необхідну зброю, і чи є ця зброя і саме та, що нам потрібна? Ви знаєте, на превеликий жаль, навіть ту зброю, яку нам пообіцяли, вона, як то кажуть, зараз в транзиті. Тобто кожного разу, коли ми чуємо від лідерів світу заяву, що Україна отримає ту чи іншу зброю, треба до цього додавати 2-3 тижні на транспортування. Тобто це не відбувається отак, коли з моменту того, як там прем'єр Джонсон або президент Байден сказали, що нададуть Україні важке озброєння, що ми його отримуємо. Тому кожен день, коли наступ не починався, це був день, коли українці, по суті, вигравали для того, щоб оцей транзит необхідної зброї продовжувався. На даний момент ми констатуємо, що ситуація набагато краща, там, ніж декілька тижнів тому, коли лідери світу відмовлялися від збройної підтримки. Наразі ми маємо і обіцянки, і певні результати всіх цих спроб і перемовин. Зброя йде. Які її об'єми і чи достатньо її буде, ми, звичайно, з вами в ефірі не будемо обговорювати. Але ми знаємо, що абсолютно точно, скільки б нам її не давали, це не значить, що ми повинні зупинятися і переставати просити більше. Ми воюємо з однією з найбільших армій світу, і нам потрібна кожна одиниця зброї, яку нам можуть виділити, дати, допомогти. Вона нам абсолютно точно потрібна. Наші хлопці та дівчата її використають і використають максимально професійно, максимально на добро. Ми це знаємо, ми це не один раз доказували. І найкращим, напевно, прикладом є руйнування крейсера «Москва», який є прекрасним, гарним нашим досягненням. Тому кожного разу, коли мене питають, а що там зі зброєю, чи вам ще потрібно додатково, я кажу, звичайно, потрібно, що у вас ще є, що залишилося, давайте, нам все потрібно, ми це все використаємо. Тому що, знову ж хочу нагадати про оцю різницю в часі між обіцянкою і тим, коли ми цю зброю отримаємо. Наразі ми бачимо, що країни світу, у яких вже була зброя радянського періоду, вони її нам так чи інакше надали. І тому вже зараз ідуть постачання зброї натовської, вже більш сучасної. І це добре, тому що вже замість такого, скажімо, металобрухту ми отримаємо достатньо сучасне, гарне оснащення, яке будемо використовувати на всіх напрямках. Ми продовжуємо на дипломатичному інформаційному фронті говорити, що нам все одно потрібні літаки, нам все одно потрібні винищувачі, все одно потрібна артилерія і всі можливі боєприпаси, які є в світі, доставляйте їх всі сюди. Тому що ми розуміємо, що цей наступ, він буде масштабний, і для цього потрібно буде, звичайно, максимальна кількість всього. Війна – це такий час, коли не можна сказати, у нас є вдосталь того-того. Нічого немає вдосталь. Ми маємо готуватися до максимально інтенсивних боїв. І, звичайно, для цього нам потрібні запаси. І ці запаси ми просимо, і ми їх вимагаємо і Україн, Європи, і у Сполучених Штатів, і у Великобританії. І вони вже зараз, на 54-й день війни, на мою думку, дуже добре розуміють, що, по-перше, це ми не перебільшуємо необхідність зброї. Друге, що ми її прекрасно і ефективно використовуємо. І третє, що зупинити Путіна імейлами, словами не вдасться, що він розуміє тільки мову сили. І для того, щоб ми цю силу йому показували, нам потрібна допомога. Якщо можна сказати про дипломатичне досягнення за 54 дні,
то чітке розуміння наших союзників попередніх пунктів – це є це дипломатичне досягнення. Пані Кіро, ви знаєте, дуже показова історія з якраз з нашими ракетами «Нептун», з ураженням флагмана Чорноморського флоту, їхньої гордості «Москва-крейсера», після того, як Україна успішно показала Москві, куди потрібно йти. Америка погодилася на постачання протикорабельних ракет, хоча Україна достатньо давно це просила. І, власне, наші партнери розуміють, що зброю використовуємо ми ефективно. До речі, коли ви розмовляєте з нашими міжнародними партнерами, і, вочевидь, розмовляєте про цю ту велику війну, яка, вочевидь, сьогодні стартувала на сході України, як вони оцінюють шанси України на перемогу, як вони станом на зараз оцінюють українську армію, і от що вони кажуть про наслідки цієї великої війни? Ну, вони кажуть, що українська армія зараз в найкращому і найсильнішому своєму вигляді з усіх можливих, з гарним оснащенням і з підтримкою, яку вони надали. Тобто у нас був час для того, щоб закупити бронежилети, шоломи, отримати озброєння. У нас був час підготуватися. Давайте дивитися правді в очі. І міжнародні партнери також це бачать. Вони вірять в нас. Вони, як ви правильно сказали, краще нас підтримують, коли бачать результат наших дій. І вірять в те, що у нас немає іншого способу, немає іншого виходу, аніж перемогти. Я впевнена, що допомога від партнерів наступні декілька тижнів буде тільки посилюватися. Вони розуміють, наскільки важливим є оця війна. Ви знаєте, як я їм пояснюю, що у нас відбувається? Я кажу, це війна і битва така, як у «Володарі Кілець», коли людство воювало з орками. Вони дуже добре це розуміють, дуже добре ця аналогія проходить. Вони кажуть, я кажу, так, це величезна навала зла, яке хоче все винищити. І єдиний спосіб зараз нам вистояти – це всім об'єднатися. І я кажу їм, от ви пам'ятаєте, як це було в книжці і в фільмі? Вони кажуть, так, я кажу, от зараз буде так само. Нам потрібно, щоб всі союзники працювали разом, і тоді у нас є шанс, тоді ми переможемо. Пані Кіро, і сьогодні Україна відправила Єврокомісії першу частину заповненого опитувальника для оцінки нашої спроможності отримати статус кандидата у члени ЄС і вже працює над другою частиною. А як ви оцінюєте готовність Євросоюзу, особливо старої частини Євросоюзу, назвемо це так? Є кілька країн, які скептично досі дивляться на вступ України в ЄС, прийняти Україну до своїх лав. Наскільки швидко, на вашу думку, це може відбутися? Ну, звичайно, питання, про які ми говоримо, вони дуже політизовані, дуже політичні. Так само, як і з підтримкою України, я хочу, щоб всі розуміли, що це дуже часто не питання можливостей країни, не питання бажання того чи іншого лідера, а питання внутрішньої та зовнішньої політики. Приклад – це Франція, де кроки президента Макрона напряму пов'язані з виборами, які відбуваються. Наразі політично жодна країна, окрім, напевно, Угорщини, не візьме на себе відповідальність для того, щоб чітко заперечити можливості України вступити до Європейського Союзу. Це можуть бути тільки такі підкилимні ігри, де, знову ж, країни намагаються виконати свої внутрішньополітичні задачі. Наразі, коли ми спілкуємося з дипломатами, всі з них говорять про бажання того, щоб Україна стала частиною Євросоюзу. Щодо того, що відбувається поза лаштунками, то там ситуація трошки складніша, але все одно я бачу для нас величезні перспективи. Все, що треба добити, ми доб'ємо. І тут дуже, дуже мало шансів у політиків, яким ми публічно зможемо сказати, от ви конкретно не хочете взяти нас до Євросоюзу, у них просто політично і публічно будуть втрачатися бали. Цього зараз ніхто не хоче. Україна – це є символ хоробрості, Україна – це є символ боротьби за якраз європейські цінності. Європа зараз, Євросоюз як організація перероджується завдяки нам, завдяки розумінню
що ми готові віддати за європейські цінності, що це взагалі означає і яку ціну ми як країна готові заплатити. У мене завжди питання до кожного, хто говорить, Україна не готова до Євросоюзу. У мене питання, а що ви зробили для того, щоб відстояти європейські цінності? Чи готові ви так само, як ми, вступати і жертвувати своїм життям? І тоді розмова йде зовсім-зовсім в іншому напрямку. Тому зараз наші перспективи і можливості дуже-дуже позитивні. Я впевнена, що процес буде йти швидко. Єдиний момент, про який нас питають і який є, знаєте, таким великим червоним знаком питання, це, звичайно, питання свободи слова. Те, що в Україні завжди працювало навідмінно, те, до чого у нас ніколи не було застережень, зараз з закриттям каналів прямого п'ятого еспресо, звичайно, це викликає обурення та занепокоєння у наших партнерів. Пані Кіро, дуже вам дякую за те, що доєдналися до нашого марафону. Дякую за вашу роботу з нашими міжнародними партнерами. І дякую за вашу позицію і висловлені думки. Кіра Рудик, голова партії «Голос», була з нами на зв'язку. Далі передаємо слово.